Я хотів би розпочати цей матеріал із крилатої фрази «Усе в світі відносно». Та, на щастя, Альберт Ейнштейн, автор теорії відносності, не знав, що таке рашизм, тому до них це не відноситься. Вони як були, так і залишаться. Боже, яке кончене! Ми їх виносимо за дужки. Для нас же є декілька питань, які потрібно розібрати. Бо ці гойдалки зрада-перемога в суспільстві та соціальних мережах точно нікому не подобаються. І що найстрашніше, багато з них починаються не через злий умисел або спробу розхитування. Ні. Деякі люди щиро вважають, що треба от зараз розповісти, як все вже пропало, причому назавжди, як все погано і буде ще гірше. Хочуть попередити, так би мовити. Скажу вам очевидну річ. Ми в курсі. Всі в курсі. На нас напала держава-людожер, притому вдруге масштабніше, не вперше. І всі ці проблеми, які ви побачили тільки зараз, вгадайте, що з ними. Це ж було вже. Тому для мене дивно спостерігати, як люди, яких я поважаю та за якими слідкую ще з АТО, створюють новий плач Єремії. Ну, не на пустому місці, але на тому, де вони так само у 14-15 роках вже були і його знають. Таке враження, що я переносився в часі у 2014 рік, який ніколи так і не закінчився. Знову і знову. Клятий день бабака якийсь. Психологічно це можна зрозуміти і прийняти. У багатьох є родичі в ЗСУ та інших структурах, що воюють із окупантом. У деяких родичі або знайомі у тимчасовій окупації. А всі ми знаємо, як рашисти ставляться до мирних людей. Меншість взагалі переживає повторно те, що вже було із ОРДЛО. Вони тільки налагодили життя після втечі від руського міра на вільній території України, наприклад, у Маріуполі. А знову це лайно, яке має віддалену схожість із людьми, полізло зі всіх щілин. Так, ці люди мають право безпосередньо казати про те, як вони до цього всього ставляться. Про те, що в них флешбеки 14-15 років. Про те, наскільки бридко переживати ці події, та навіть більше у ще більших масштабах. Така наша реальність. Сумна, жорстока, сюрреалістична. І з цим нічого не поробиш, крім як лупати окупанта на всіх фронтах, до яких можуть дотягнутися руки. Скажу більше, ми з цим справляємось. На диво для всього світу та нас самих. Єдине питання, яке стає поперек горла – час. Так, саме протяжність боротьби стає на заваді нашої психіки остаточно сприйняти реальність, у якій ми, лицарі, перемагаємо дряхлого дракона. Здивовані? А я ні. Поясню, до чого веду. Коли я мобілізувався ще в АТО, яке пізніше стало ООС, було тяжко. Настільки, що в якийсь момент я склав заповіт. І знаєте, якщо так можна казати, що було смішним в цій ситуації? Те, що такий стан був не напряму через бойові дії чи війну як явище. Він був пов'язаний з кардинальною зміною свідомості, з новим усвідомленням життя та переоцінкою моральних цінностей, принципів, що були до того, та появою інших, які стали закріплюватись саме в армії. Стан до та після. Цивільна особистість людини із минулого зіткнулась з формуванням на її фундаменті нової особистості військового, із іншими пріоритетами, навичками, принципами, цінностями. Тимчасовий стан свідомості, який повинен був мобілізуватись на невеликий строк, став різко закріпляти себе остаточно. І це дуже неприємний момент, коли підсвідомість починає думати, що вона, так би мовити, вмирає. Тому що підсвідомість формується із тої особистості, яка існує зараз, її побуту, дій тощо. Різка зміна особистості рівносильна смерті старої свідомості. І це дуже лякає нашу психіку, бо вона любить поступові зміни. Найстрашнішими думками тоді в мене у свідомості були такі. Перша. Невже це буде тривати настільки довго, що я стану іншою людиною? Друга.
Як я буду жити, коли ми переможемо? Що я буду робити потім? Все моє існування зараз зосереджено саме на цьому. Так, для багатьох нереальним є усвідомлення перемоги та насамперед життя після неї. Ми, люди, психологічно дуже консервативні істоти. Це прослідковується у всій нашій історії глобально та локально у побуті, наприклад. Для нас будь-який тимчасовий стан, який не переходить у стабільний, є порцією негативного стресу. Більшого або меншого розміру залежить від людини. Тому якщо стан такий затягується, наша пластичність психіки дозволяє нам пристосуватися під реалії та штовхає нас до думки, що це надовго. Пристосування та розширення рамок зони комфорту заради збереження психічного здоров'я. Тому усвідомлення того, що перемога настане, як не дивно, є стресом для нашої свідомості, бо знову доведеться проходити перехід до іншого стабільного психічного стану. А це вже витрати ресурсу психіки, центральної нервової системи, в тому числі соматичних ресурсів тіла. Звичайно, це не подобається нашій підсвідомості, бо такі гойдалки незвичні для нашого виду. Війна та затяжні бойові дії – це відносно нещодавні явища нашої цивілізації. А еволюція психічна та біологічна людини розумної, тобто вас, мої глядачі, дуже повільна. У нас досі є рудиментарні, тобто застарілі, такі, що втратили свої функції, анатомічні та психічні речі, наприклад, апендикс. Звичайно, є люди, яких досить мало, але які все життя змінюють стани зони комфорту. Наприклад, мандрівники чи люди екстремальних професій, для яких такі гойдалки навпаки є відносною нормою. Але, повторюю, таких людей менше та зазвичай, як не прикро, вони мають нестандартну психіку або певні розлади особистості, через що їх світосприйняття є відмінним від світосприйняття умовно нормальної людини. Тепер розумієте, про що я кажу? Наша психіка є доволі парадоксальною у багатьох аспектах штукою, яка безумовно спирається на те, що ми складні біологічні істоти, із великим спектром хімічних реакцій та процесів усередині. І вам треба змиритись із тим, що не завжди ви можете своєю силою волі приборкувати біохімічні шторми. А як ви думали, для чого вигадали психотропні препарати? Ті ж антидепресанти або нейролептики, транквілізатори. Міф про каральну психіатрію залиште в минулому. На сьогоднішній день майже кожна 10-та людина в мирних, цивілізованих країнах потребує хоч раз в житті такі препарати для підтримки стабільності та здоров'я психіки. Думаєте, в буремний час війни у нас таких менше? Риторичне питання. Тоді запитаєтесь ви, як і я колись, як прийняти нову реальність та те, що в будь-який момент вона може змінитись. Як психічно пристосуватись до спектру неминучих змін? По-перше, якщо ви вже серйозно задали собі таке питання, ви на коні. Так, я на коні. Дуже важливо усвідомити, що твій стан свідомості та підсвідомості не може існувати автономно впродовж життя, особливо зараз. Йому потрібна допомога. І не завжди від стороннього спеціаліста. Можливо, від тебе самого. Прорефлексуй ті питання, які ти ховаєш від себе, щоб навіть не згадувати. А вони там стукаються, нагадують про себе на краєчку свідомості, виповзають при найменшій нагоді, дратують. Це тому, що, вельмишановний глядач, ти не проробив їх насамперед сам із собою. Зроби це із холодною головою, без алкоголю, без інших людей, без емоцій. Задавай собі питання, відповідай на них. Проведи внутрішній діалог, закрий гештальт. По-друге, не всім щастить мати таку ситуацію, коли лише одна рефлексія закриває внутрішні питання свідомості одразу, чи навіть за 5-10 разів рефлексії. Для мене, наприклад, після армії це не так ефективно. Даються взнаки травми голови та посттравматичний стресовий розлад. Допомагає фармакологія. Повторюю знову, психіатр не кусає, не записує у таємну книгу психів чи щось таке. У нас була досить тяжка, але ефективна, правда не закінчена, реформа медицини. Але навіть до неї облік у лікаря-психіатра при наявності навіть хронічних психічних хвороб був добровільний.
за винятком соціально небезпечних пацієнтів, яких визначає виключно суд. Зараз ви можете прийти до будь-якого психіатра, невролога, психотерапевта та отримати рецепт легкого антидепресанту чи сильного снодійного, без так званих страшних наслідків. Ми не Ерефія чи Білорусь, де психіатрія – інструмент політичного тиску опозиції. У нас психіатри та психологи стояли на майданах та надавали швидку медичну допомогу людям. До речі, ремарка – це ще один показник нашого відриву від тюрми народів. Психіатрія в нас вельми вільнолюбна та в більшості своїй орієнтована на права пацієнтів. У багатьох матеріалах про психіатрію, коли автор ще розмовляв росіянською, саме з РФ приходили в коментарі та розповідали, що в них там пекло, та що автор бреше. Але до них так і не дійде, що буває інакше. Що вони самостійно створили собі лайно у всіх сферах життя та побуту своїми діями та бездіяльністю. Коротко кажучи, пропащі манкурти і греть з ними. Повертаючись до теми. По-третє, не забувайте, РФ все ще проводить і ще буде проводити багато глобальних та локальних інформаційно-психологічних операцій. Коли ви бачите новини, відео, статті, навіть якщо вони українською мовою, але там є нюанси паніки чи ейфорії, можливо, треба перевірити першоджерело, іншу інформацію по темі і так далі. Так, звичайно, багато їх і ПСО паляться відразу, наприклад, бавовною підлоги країни. Воображение нацистов это слово клубника. По-украински звучит поляница. Але все ж таки, обачність, відсутність реактивного емоційного стану, стриманість – це важливі складові стабільного психічного стану та здоров'я. Коротше, не перевантажуйтесь. Ми ж не кацапи, для яких людина – джерело гарматного м'яса. Кожен свідомий українець на вагу золота. Зараз і у майбутньому, коли будемо відбудовувати країну після перемоги. І не треба вестись на вкиди. Тому, наприклад, заяви про мирні домовленості та збереження пики хуйла від деяких політиків інших країн слід сприймати як саботаж та політичне самогубство. Або це дурість, або Кремль дістає свою заначку, щоб хоч якось вийти із ситуації, у якій він остаточно програє. Зброя останнього шансу. А всі військові знають, що це таке і коли ти нею користуєшся. Думаю, і інші здогадаються з назви. Хочу, щоб ви зрозуміли мене правильно. Не думайте, що коли я кажу про перемогу, я не бачу те погане, що коїться навкруги. Воно є. І для того, щоб це зрозуміти, потрібен лише мозок та практика користування ним. Це в росіянців є мантра «Ми не бачимо всієї картини, тому не можемо судити». Хоча їм треба казати наступне. Мозок у нас ложкою вископлюють в юності, очі ми запхнули в дупу, щоб не бачити своє жалюгідне існування, а вуха ми собі відрізали, бо те, що ми чуємо, нас лякає. У нас же українців так не заведено. І тому треба визнавати. Зараз важко. Я б навіть сказав трендець як важко. Але хіба ми вже не проходили цього у 13-15 роках? Не було обвалу економіки, втрат на фронті, сумнівних політичних рішень і водночас звитяги героїчних подвигів підйому нагору. Це для вас, цивільних, все це було поступово, тому, можливо, не так помітно. Коли я повернувся з армії в своє мирне місто, був приголомшений змінами. Новий гарний транспорт, гарна інфраструктура, цифровізація, адекватна медична реформа первинної ланки медицини. Сказати, що був у приємному шоці, напевно, не буде перебільшенням. Хоча коли я тільки мобілізувався, ми починали з розваленою армією. У бюджеті було трохи більше, ніж нічого. Яник розікрав казну та закошмарив бізнес. А зі сходу сунули орки, як і зараз. У меншому розмірі, звичайно, але все ж таки. І не було такої підтримки світу. Зараз вона є. Тому дуже прошу, думайте уважно перед тим, як користуватись своїм медійним ресурсом. Зважуйте слова. Думайте, чи не робите послугу рашистам своїм постом чи коментарем. У нас є свобода слова, але не слід забувати про обов'язок совісті. Майте це на думці, будь ласка. І золоте правило психосоматики, реальної, а не магічної. Якщо людина поглинає більше негативного стресу, ніж позитивного, з часом, можливо не через місяці, а через роки, у неї з великою вирогідністю починає формуватися психічний розлад. Навіть є окрема категорія у міжнародному класифікаторі захворювань 10-ї редакції.
соматоформні розлади. Тримайте баланс так, щоб хоча б 60% стресу були позитивними. Це моє прохання до всіх українців. Ми повинні залишатися здоровими не лише тілом, а й духом. Повторюю, у мене також дуже багато питань до можновладців. Наприклад, по Херсону та героям Азовсталі. Я б сказав, купа питань, які ще потрібно буде вирішувати. І моя чітка ціль дожити та спитати їх напряму. Хоча б через цей медійний ресурс, який у мене є завдяки вам, співгромадяни. Але тезу «все пропало» автор вже пройшов у минулому і знає, наскільки вона може бути деструктивною для особистості локально та для суспільства глобально. Не заганяйте себе у цей стан. З моєї точки зору, зараз все набагато оптимістичніше, ніж було у минулому. А тоді ми вистояли. Дякую всім, хто підтримав цей та інші матеріали фінансово. Це величезна підтримка, яка допомагає нам із редактором займатися тим, що ми полюбляємо та цінуємо, навіть у такий складний час. На жаль, не можу робити для вас повноцінні великі розбори відеоігр, думаю, ви розумієте чому. Але таке бажання існує. За ці роки цей канал став нашим дивовижним дозвіллям. Роботою це не назвеш, бо приносило в основному радість. І поки ви, шановні пані та панове, патрони та меценати підтримуєте, у моїй голові вже зароджуються ідеї щодо майбутніх матеріалів. Даю невеличкий анонс. Darkspawn дуже схожий на росіянських окупантів. Паралелей там багато. Вірте в ЗСУ. Слава Україні!